Привіт, друзі! Мене звуть Христина Шлюз, і я теж дослідила одну із львівських вулиць, де у Львові побудували ринок на місці цвинтаря, де розташований університет та пивоварня. Усі розгадки у моєму сюжеті. Ця місцевість існувала вже в 13 столітті. Сьогодні це усім нам відома вулиця Клепарівська. Я дізналась, що село Клепарів виникло приблизно у 1430 році як фільварок, тобто господарство львівського багатія Андрія Кльопера. До території Львова цю місцевість приєднали лише у 1930 році, коли місцеві садівники виростили тут власний сорт черешень, який славився далеко за межами Львова. Через свої великі розміри та чудовий смак їх назвали черехи. Але коли проклали залізничну колію на підземче, знамениті клепарівські черехи зникли. Мабуть, крім диму та шуму потягів у знищення дерев, винні також великі підприємства. Також в цьому районі існує відома в історії вулиця під Гисловою горою. Її ще називають гора страт або справедливості. У середньовіччі міський кат мав обов'язок звільняти місто від безпритульних тварин. Його помічники мешкали під цією горою. Їх назвали гицлі. Львів'яни досі використовують цей термін. Мало хто знає, але з іншого боку вулиці, там, де тепер Краківський ринок, був старий єврейський цвинтар. Ще у 1970-х між деревами можна було побачити залишки пам'ятників моторошно, правда? Також на цій вулиці розташоване найстаріше в Україні промислове підприємство з виробництва пива. Тут же відкрито музей пивоваріння. Ці будівлі входять до списку культурних цінностей ЮНЕСКО. Далі по вулиці красується помпезна будівля – Львівський університет безпеки життєдіяльності. Звідси щороку випускається десятки молодих пожежників. Раніше це був австрійський будинок військових інвалідів. До Другої світової війни тут був військовий шпиталь. А уже більше 60 років тут навчають рятувальників. У дворі старовинної будівлі розташований мальовничий храм. Також на Клепарівській є відомий спортивний комплекс «КА». Ще кілька десятиліть тому це було місце регулярних змагань з спідвею, боксу та футболу. У 1930 році тут збудували два басейни. І відтоді відбувалися змагання з плавання та водного пола серед львівських клубів. Зараз стадіон потребує реставрації, але це вже тема іншого сюжету. Це все, що я дізналась. З вами була я, Христина Шлюз. До зустрічі у нових ефірах.